Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Е-03 Житомир-Чернівці виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому таких було троє. Патрульні зафіксували більше 60 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. На службу 102 надійшло 67 викликів. Вони пов'язані з порушенням тиші і розпиванням алкоголю в громадських місцях. Негода повалила декілька дерев. Вони пошкодили автомобілі та лінії електропередач. Більше півсотні дерев знесло шквальним вітром у різних районах Нетішина. Негода, що вирувала в місті близько 22 години, пошкодила покрівлі будівель, автомобілі та рекламні щити. Про це нам повідомили джерела виконавчого комітету Нетішинської міської ради. На декілька годин містяни залишилися без світла та води. Докладніше про наслідки негоди в Нетішині розповімо в наступних випусках новин. Дощі на Хмельниччині припиняться 1 серпня. Про це повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру Люся Ковалишина. За її словами, останній місяць літа буде теплим, але не спекотним. За даними відділу Українського гідрометцентру по прогнозуванню довгострокових прогнозів, серпень місяць очікується приблизно не гірше липня, може навіть краще. Температура буде літньою, досить не спекотною, а жаркуватою. Десь в середині місяця будуть декілька днів з негодою, це десь 3-4 дні з дощиками, але дощі хоча в цей період, починаючи навіть з перших чисел, хоча й будуть йти, але не дуже рясними. А вже в самі останні дні серпня ми відчуємо подих осені. У селі Подільське Летичівського району вирізають тополину алею. Про це повідомив житель села Подільське Олег Яцишин. За його словами, це не чистка, а знищення дерев. Селяни хочуть алею зберегти, кажуть, роботи проводять без їх дозволу. Десь приблизно о 14:00 ми бачили, як почалася повальна вирізка цієї лісосмуги. Надав документ основний тисячний сільський голова Летичівської сільської ради на вирізку цих дерев. На чистку, вірніше. І в документі було вказано чистка дерев. Хоч я їм задав питання, то це ж не чистка, це є вирізка. Ви стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете? Ми заплатили гроші, це наш ліс. Йдіть розбирайтеся до тисячно. Отак закінчили. Ми викликали поліцію. На сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували приблизно 30 дерев, вже вони вирізали. Розлогий репортаж Тетяни Ворожцової. Дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Наразі репортаж готується до ефіру. А поки це всі новини, побачимось.